Перша і друга страва та напій саме під час обіду відвідали ресторан «Дельфін» в Ужгороді. Тут щодня безкоштовно харчують тисячі переселенців, які знайшли прихисток в обласному центрі. Смачно. Смачно готують, добре, все нравиться. Забиралися двоє суток, ну как бы заселили, спасибо, з ребенком. Вкусно кормять. Спасибо, хороший город, красивый. На кухні варять, у коридорі бутерброди роблять, на барі насипають і розливають, потім розносять їжу відвідувачам. Кипить робота, як у вулику, адже потік охочих поїсти тут безкінечний. Процес налажен, так. Да. У нас працює дневні повара, ночні повара, дуже багато помічників, видите. Хто стоїть на слайсері, на колбасі, там по 100-200 кг нарізають тільки на бутерброди. Ночна зміна варить около тонни їди, оставляють заготовки, і ми в течение дня ще тонну полтори. Тобто, в общем, десь 2,5-3 тонни в день наварюється їди, все це тут віддається. Професіональних поварів, так, да, немного не вистачає, как бы, помічників дуже багато, по поводу поваров. Є невелика проблема. Ми по змінам працюємо. Ну, у нас тут четверо працює, троє. Як виходить? Ну, тяжко, але мусимо. Хто ж допоможе? Я родом із Запоріжжя, але тікаю з Києва. То зупинився у друзів. Дуже їм вдячний за те, що вони мені дуже так допомогли. Тому що я впевнений, що у такому потоку людей я просто залишився на дворі. Прийшов сюди, щоб допомагати тим людям, які відчувають ті самі почуття, що відчуваю я, як переселенець. Хочеться якось допомогти своїм співгромадянам. Сьогодні я офіціант, я розношу людям їжу. До того я і мив посуд, і ліпив бутерброди нашим, що стоять на кордоні. Підприємці, волонтери, міська влада та небайдужі ужгородці об'єдналися для допомоги людям, що тікають від воєнних дій з рідних домівок. Аби нагодувати усіх переселенців, створили гастрономічний батальйон. Я займаюся координацією людей для волонтерства. До нас приходять люди, є бажаючі записатися, вони заповнюють QR-форму для реєстрації, відмічають, яку роботу вони можуть займатися, як далеко від нас живуть. І коли нам потрібні люди, ми можемо їм позвонити і сказати, що для них є робота. «Дельфін» займається самохарчуванням людей. Тобто сюди приходять люди, переселенці, і вони можуть завжди харчуватися з 9 по 22.00. Людей дуже багато. В день буває так, що вільних столиків може не бути. Буває так, що черги стоять на вулиці, щоб до нас зайти. День приймаємо зараз около 5 тисяч чоловік. Що за цим стоїть? Ну, волонтерська робота за цим стоїть в основному. Много людей подключилось к этому, в основном подключились ужгородские рестораторы, которые предоставили и помещение, и технику всю, и продукты, помогают, свозят. И ну, с рабочего персонала здесь много волонтеров. У нас уже список больше, чем 1000 человек, которые хотят идти работать. Поставок очень много, есть просто, что люди привозят где-то откуда-то достают, завозят там какие-то дефицитные товары, там как детское питание какое-то жидкое. Ну и поставщики очень сильно помогают. Там у нас есть из Мукачева люди возят, из области. Сейчас еще начал заезжать гуманитарные грузы с Европы. Только спать домой езжу. И как держимся, так ребята на фронте держатся, а мы что, нам здесь полегче. Так і держимося за страну нашу. Незабаром в Ужгороді діятиме талонна система. Видавати талони будуть у місцях обліку вимушено переміщених осіб. У пунктах, де організовано харчування, можна буде віддати талон і отримати їжу. Порядок організації та оплату харчування для вимушених переселенців затвердили у міській раді. Підприємцям, згідно з укладеними договорами, на підставі використаних талонів компенсують витрати у розмірі 100 гривень для дорослого та 80 гривень для неповнолітнього. Станом на 6 березня попередні перемовини проведено з 12 ФОПами.